Презентую вам оце шорти, така при жіночі бренду Blue Motion. На представлені ось такі, на гудзику та на блискавці шорти. Ось такі кармани. Ось матеріал, котон та еластан. І ось такі капри. Розміри від S до XL. Є ось такі ще заводських упаковках. Ось такі ще є капри. В лоті буде 19 одиниць. Ось такі шорти. Вартість лоту 1540 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 81 гривня. Цей лот ви можете вже замовити у наших менеджерів. Всім дякую!